В Україні лютує грип типу H1N1, який ще називають каліфорнійським, і вірус свин, який іменують свинячим. Загалом, уже від початку цього року грип скосив життя понад 50 людей. На Івано-Франківщині смертельних випадків не зареєстровано, однак хворі з таким діагнозом є. Наприклад, у Надвірнянському районі станом на 20 січня зафіксовано 3 випадки захворювання на грип. І загалом на гострі респіраторні вірусні інфекції 397 хворих. З них 3 вагітні жінки і 297 дітей – до 18 років. Вже встановлено діагноз. Це є троє чоловік. За минулий рік було 18 випадків підтвердженого лабораторного грипу. А решта – це все йшло аденовірусна інфекція. Випадки ці, що були, це не є такі аж надто важкі випадки, але тим більше вони пройшли через стаціонар. Но смертність зараз здебільшого, знову ж тих, ті області, які найбільше потерпають від цього захворювання, у нас, у нашому районі поки що спокійно, хоча по щоденному зведенню відмічається наростання захворюваності. Грип та гострі респіраторні вірусні інфекції зараз активно гуляють на півдні та сході України, кажуть медики. На Прикарпатті пік захворювань прогнозують на лютий. 397 людей. Це ще далеко до порогу, але якщо брати по темпах наростання, то воно темпи дуже швидкі. У нас здебільшого найвищі рівні захворюваності – це в лютому місяці. От ми якраз і на лютий місяць цього року їх очікуємо. Вчасне звернення до лікарів, твердять спеціалісти, дозволить уникнути летальних випадків. Увага медиків до проблем захворювання на грип стала головною темою селекторної наради, яку провели у середу. Головне управління охорони здоров'я наголошує на уважність до пацієнтів із групи ризику. В групі ризику – це і діти, це і вагітні, це і старші люди, це люди з ендокринними захворюваннями і з надмірною вагою тіла. Наразі Прикарпатці до епідемічного порогу захворювань на грип та ГРВІ ще тільки наближаються. Але заходи безпеки застосували наперед. У школах продовжені канікули. Лікарі просять людей пам'ятати про обмежувальні масові заходи та профілактику захворювання, щеплення, загартовування, збалансоване харчування та вживання вітамінів.